Європі давно налагоджена система переробки та утилізації сміття. Таким чином, держави і гроші заробляють, і довкіллю допомагають. На жаль, в Україні така програма поки не працює. Щороку ми утворюємо майже 12 мільйонів тонн побутових відходів, і лише до 5% сміття потрапляє на переробку, решта 95% – на звалище. Ми вирішили запитати народних експертів, чи готові вони сортувати сміття. Потенциально, да, но если это все будет на один полигон выкидываться, смысл? Дякую. По приводу програми сортування сміття, як ви думаєте, Україні потрібно? Звісно. Чому? Тому що це наш навколишній світ, і без чистоти ми не можемо жити, існувати, я не знаю. А ви сортуєте сміття? Ні, у мене такої можливості немає, тому що біля мого будинку в нас тільки один смітник, там, де все разом скидуємо. Як ви думаєте, Україні потрібна програма сортування сміття? Так, звичайно, потрібно. Ви самі сортуєте сміття? Інколи сортую, тому що дуже важко знайти місце, куди можна його здати. Ага, а куди ви здаєте? Екопатруль їздить по місту і деякі міста я здаю. Ну, звісно, потрібно. Ви зараз сортуєте, здаєте на переробку? Так, так. Ми на переробку не здаємо, але ми сортуємо. Тобто бумагу, де та саме, пакети віддільно, ми та саме, целофанові. Тобто якось стараємося це все робити. Як ви вважаєте, чи потрібна Україні програма із сортування сміття? Ну, обов'язково, як за границею. Ви готові сортувати? Так, да, я би сортувала. Так, я сортую зараз. Така система необхідна, але окрім самого процесу сортування сміття, ще необхідно, щоб була розвинена система утилізації тих відходів відсортованих, що на переробку, що на захоронення, що на знищення. Ну, я думаю, тоді питання побутових відходів у нас було б вирішено. Як ви думаєте, наскільки от в Україні це от розвинуто зараз? Куди ви здаєте, наприклад, його? Чи можна кудись туди, куди і всі, один загальний бак, куди потрапляє оце сміття. Є, звичайно, пункти, де можна здати вторинну сировину, але ну, їх не так багато. І, якщо чесно, я навіть не знаю, куди воно потім дівається від них. Доброго дня. Скажіть, як ви вважаєте, чи потрібна Україні програма з сортування і переробки сміття? Так, да, було б неплохо, звісно, але це буде не скоро. Народ поки дійде до такої сознательності, думаю, це не близьке діло. Ну, скажіть, а ви би сортували? Так, да, звісно, якщо б це було організовано толково, то, звісно. Як ви вважаєте, чи потрібна Україні така програма? Так, да, потрібно. А ви б сортували? Так, да, так. Да, а да. Зараз не сортуєте? Сортую. Сортуєте? Звісно, обов'язково. Скажіть, куди ви здаєте тоді переробку, ну, сміття на переробку? Нікуди, в мусорник просто вибрасую і все. Тобто на різні пакети, а потім в один спільний бак, так? Да, да. А куди? Більше ж нікуди. Потрібно. Чому? Тому що грязь така. І там же, де скидають ці мусор. А от ви сортуєте сміття? Ні, тому що ніхто не це. Треба ці ящики, щоб ставили вже. Як будемо сортувати?